Ваня что-то ему звонил. Стоп. Сказал, что он сейчас стал шумом. Стоп, хватит. Готовится. Пасыш, Саня. Белоус, Саша, есть панчиновая. Я просто раз ему звонил. Все, потихоньку. Так, ограничено. На Миколаївському міському центральному стадіоні відбулося тренування спортсменів, які братимуть участь у благодійному футбольному матчі. Мета спортивного заходу – збір коштів на лікування заслуженого тренера України Сергія Корчинського. Бажаючих насправді дуже багато. У нас навіть йде відбір, так як участь брати можуть в основному складі 22 людини. Але ми плануємо зробити якомога більше замін, щоб кожен взяв участь у цьому турнірі. Спортсменам протистоятимуть політики та бізнесмени. Участь у матчі не безкоштовна. Від спортсменів буде в районі 1000 гривень. Від спортсменів буде у районі 1000 гривень. У кого є можливість? У бізнесменів – від 2500 від підприємств. І кожен зможе підтримати Корчинського. Це ми співпрацюємо з благодійним фондом «Індиго», там, де буде розрахунковий рахунок з номером рахунку Сергію Корчинському. І будуть хлопці ходити тут, магнітики продавати. Тобто масове таке організовується. Для глядачів вхід буде вільним. Гра відбудеться на Миколаївському центральному стадіоні 9 вересня о 17 годині. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.